Мої вітання! Сьогодні чудовий вихідний день, і ми не зраджуємо свої звичці проводити його зі старим Києвом. Мандрувати у минуле нашого міста буду я, Оленка Миронцова. І сьогодні ми прогуляємося від оперного театру до анатомічного та пройдемося дорогою, що була рідною для відомого письменника Михайла Булгакова. Буде цікаво, не перемикайтесь! Сьогодні у Старому Києві. Яку прикрасу вулиці Фундуклеївської Михайло Булгаков описав у романі «Біла гвардія»? Як у столиці з'явився перший український анатомічний театр? Та якому із столичних юристів Київ завдячує появою Бессарабського ринку? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Минулого разу ми зупинилися тут, біля другого з трьох театрів вулиці Фундуклеївської. І перед тим, як продовжити наш цікавий маршрут, я пропоную нагадати собі історію цього театрального закутку. Забудова сучасної вулиці почалась у 30-х роках 19-го століття у зв'язку з новим генеральним планом Києва, а також у зв'язку з будівництвом університету. Сьогодні молоде покоління киян асоціює одну з найгарніших вулиць столиці лише з іменем великого гетьмана. Та історія свідчить, що спочатку вона називалася Кадетською, адже тут передбачалося будівництво кадетського корпусу. А 1869 року вулиця стала Фундуклеївською на честь відомого київського генерал-губернатора графа Фундуклеєва. Іван Фундуклеєв був справжнім батьком міста. За його правління столиця збагатилася будівлею університету, інституту шляхетних дівчат, сирітських притулків, пансіону Левашової. Тоді ж був закладений ботанічний сад та заснована обсерваторія. Саме тут, на вулиці Фундуклеївській, свого часу з'явилася перша жіноча фундуклеївська гімназія, випускницею якої була поетеса Анна Ахматова. Та з приходом радянської влади освітянське мистецьке призначення вулиці змінилося, як і її назва. У лютому 1919 року її хотіли перейменувати на вулицю Вивільної праці, та натомість вона стала називатися вулицею Леніна. До речі, першою у світі, чим комуністична партія СРСР дуже пишалася. Історичного ім'я вулиці не повернули, та й пам'ятника Фундуклеєву ми у Києві не знайдемо. Сьогодні про славного керівника нам нагадує лише назва гастроному. Київ дарував і продовжує дарувати світу видатних особистостей. Навіть після того, як вони покидали рідну домівку, вони не забували віковічити своє рідне місто у своїх творах. Ось так і увійшов в історію цей чудовий будинок на розі вулиць Богдана Хмельницького і Лисенка, який описав у романі «Біла гвардія» відомий Михайло Булгаков. Насправді, у Києві є багато місць, що описані у тій самій Білій гвардії. В основному вони всі знаходяться по дорозі додому, де мешкала сім'я Булгакових, до Олександрівської гімназії, де вчився юний Михайло, та там, де він поїдав солодощі зі своєю коханою Тасою Лапа. Якраз з вікон відомої кондиторської Франсуа і відкривався чудовий вид на оперний театр і величезний будинок з баштами, який з'явився одночасно з храмом Мус. І ось що ми почули від киян по цьому приводу. Рідний город, я, в принципі, вважаю, що він передає життя города Києва. И его душу, и его историю. И это очень отличается от того, что строят эти стеклянные коробки. Это здание назвал Булгаком домом мадам Важу в своем произведении «Белая гвардия». І справді, саме цей будинок під номером 30/10 став відомим для усіх шанувальників Булгакова, як будинок мадам Анжу. У романі написано: «На лівому окні була нарисована цвітная дамська шляпа з золотими словами «Шик Парізьєн». Сьогодні шляпки на фасаді вже не видно, та це не заважає будинку залишатися героєм не тільки булгаківського роману, але й багатьох листівок з зображенням столиці. Будинок мадам Анжу, готель Франсуа, театр Арлекін, а кварталом нижче чи кафе Маркіза у будинку Сіроткіна. Тут і досі можна відчути дух тих булгаківських часів. Ще до революції помпезний будинок був прикрашений однією баштою, та після реставрації їх стало 4. Це нововведення зовсім не зіпсувало будинку мадам Анжу, адже вони гарно перекликаються з ажурними башенками величної опери. Що не кажи, а киянам завжди буде приємно впізнавати у великих творах знайомі місця і рідні вулиці, що ми їх минаємо кожного дня. «Нєт на світі города красивіє, чим Київ», – сказав Булгаков, і ми з ним абсолютно згодні. Своїм історичним та вишуканим обличчям Київ завдячує низці меценатів та мільйонерів, які не шкодували власних грошей на прикрашання міста. І от з появою цього чудового будинку на перехресті вулиць Богдана Хмельницького і Івана Франка кияни пов'язують ім'я відомого у столиці юриста Авраама Гольденберга.
Авраам Гольденберг був старостою хоральної синагоги та юрисконсультом одного з найвпливовіших цукрових магнатів краю, мільйонера та благодійника Лазара Ізраїльовича Бродського. Ім'я магната та мецената Бродського ми вже згадували у розповіді про появу Бесарабського ринку у Києві. Тоді одним із пунктів свого заповіту Бродський відписав місту 500 тисяч рублів на будівництво першого критого ринку. Проте в заповіті було одне але. Місто натомість повинно було щорічно виплачувати 4,5% заповіданої суми на користь благодійних установ, якими опікувався меценат. Міська влада до такої благочинності не була готова і відмовилася від щедрого жесту Бродського. От тут в історії і з'являється юрист-професіонал Гольденберг, Соломонове рішення якого і подарувало Києву Бесарабку. Мудрий Гольденберг запропонував місту випускати спеціальні цінні папери для будівництва ринку, а юристам викуповувати усі облігації на вигідних для міста умовах. Такі платежі не були непосильним тягарем для міської скарбниці, адже доходи від ринку передбачалися набагато вищі. Звичайно ж, це рішення влаштувало усіх і його затвердили. Гольденберг розрахував, що за 64 роки місто мало розрахуватися з позикою і самостійно користуватися прибутком від Бесарабського ринку. Тоді ідея юриста зробила його ще поважнішим серед київської знаті. Бесарабку збудували, а він продовжував вести активну діяльність як юриста, так і домовласника. Здешевити на своєму іміджі він не міг. От і замовив проект витонченого будинку, який і досі привертає увагу киян. Мені подобаються такі старі здання з високим потолками, с красивой раскраской, там не серые, знаете, советского типа, такие хрущевочки. Дуже симпатично, дуже приємно. Сьогодні, як і раніше, у будинку вирує життя. Як і при Гольденбергу, тут здаються в найм квартири. А старий Київ вдячно пам'ятає ім'я юриста, що подарував столиці відомий ринок. А вулиці Богдана Хмельницького – ще один вражаючий прибутковий будинок. З вами Старий Київ, місто дивовижне, у якому кожна вулиця, провуличок та будинок мають свою власну історію. Не став виключенням і цей будинок під номером 42, у якому свого часу мешкала легенда сучасної кардіології і медицини – видатний лікар Микола Амосов. Спроєктований 1897 року архітектором Олександром Кривошеєм, цей будинок виростив не одне покоління визначних людей. За різних часів тут мешкали відомі вчені – історик Митрофан Довнар-Запольський. А з радянських часів в одній з квартир цього будинку оселився лікар, без якого не можна уявити серцеву хірургію ані в нашій країні, ані поза її межами. Адже Микола Амосов – один з перших в СРСР почав робити операції на серці. На його рахунку – тисячі врятованих і вилікуваних людей. Свою лікарську діяльність молодий Амосов розпочав ще у воєнні часи, про що ми почули у Національному музеї медицини. Між фігурою Миколая Михайловича і нашим музеєм существує така давня зв'язь. Почалася вона ще в роки Великої Отечественної війни, ще задовго до появления, собственно, самого музея, коли наш основатель, професор Грандо, будучи еще молодым врачом, тогда еще зоврачом, привозил раненых на поле боя, молодому хирургу, в полевой госпиталь. И лишь через много-много лет, встретившись, уже будучи известными светилами в медицине, они вспомнили этот факт, и оказалось, что такой факт имел место быть, то есть знакомство их произошло намного раньше. Після війни Амосов приїжджає до Києва, де й стає визначним кардіохірургом. Щойно він приїхав до столиці, лікар почав виконувати складні операції на легенях і серці. Перший створив штучний сердечний клапан з покриттям, що попереджає утворення тромбів, а також перший, хто почав його вшивати хворим. З часом вигадав гімнастику на 1000 вправ і розробив режим обмежень і нагрузок. Феномен академіка Амосова унікальний. Він був лікарем, доктором медичних наук, професором та заслуженим діячем науки і техніки. Миколай Михайлович був тим чоловіком, який стояв у істоках музею. Ще в 60-ті роки він був одним із перших, хто підтримав ініціативу створення такого музею, несмотря на тяжелейше сопротивлення, музей почали робити. Ось так поближче до справжньої меки столичних медиків і оселився відомий Амосов. Не дивно, що сьогодні його ім'я присвоюють медичним закладам та вулицям, встановлюють меморіальні дошки. Не дивно й те, що коли лунає ім'я Миколи Михайловича Амосова, одразу думаєш думки і серце. Це назва однієї з його книг, яка повною мірою характеризує цю легенду світової медицини. Однією з візитівок вулиці Богдана Хмельницького є будинок під номером 44, який є визначним не тільки в архітектурному сенсі, адже саме у його стінах народився відомий Костянтин Регемей, майбутній президент Спілки композиторів Швейцарії. Спочатку ці вишукані стіни слугували звичайним киянам. Тут здавалися квартири. Та з 1915 року у споруді розмістилася відома музична школа «Подружжя Регемеїв»,
Константина та Лідії. Константин Рудольфович був пов'язаний з музично-драматичним інститутом Лисенка, товаришував з обома братами Ревуцькими, керував у Києві ансамблем польської пісні та танцю. Взагалі, предки музиканта переїхали зі Швейцарії до Російської імперії у 19 столітті. Константин Казимир Рудольфович Рагамей, швейцарський підданий, народився у Жмеринці, пізніше прийняв російське підданство, аби відкрити цю власну музичну школу. Його дружина Лідія Славич була сербкою і шведкою та вважала себе росіянкою. Тут творчий сімейний тандем і відкрив свою музичну школу. Тут у них і народився син Константин Рагамей-молодший. Маленького Костянтина у родині називали кіт. Щасливим життям Рагамеї прожили у цьому будинку до 1919 року, поки мати не переїхала до Польщі і не забрала з собою сина. Батько ж залишився назавжди жити у Києві. Налякана революцією Лідія Славич Рагамей втекла до Польщі з денікінцями і правильно зробила, бо Рагамея-старшого нова радянська влада розстріляла у звинуваченні в українському націоналізмі. А у приміщенні музичної школи запрацювала поштова станція, що знаходиться тут і досі. Славу свого батька посилив син, що згодом став одним з найвизначніших композиторів Європи. Сьогодні у швейцарській Лозанні діє фонд імені Костянтина Рагамея і щорічно проходять міжнародні музикознавчі конференції з феномена особистості, що народилася у Старому Києві на вулиці Фундуклеїв 44. Біля вишок у нового будинку колишньої музичної школи Рагамеїв сьогодні стоїть двоповерхова, асиметрична і дещо приземиста будівля назавжди в людному місті. Такою вирішив зробити свою домівку відомий стецький інженер та дуже багатий киянин Микола Максимович. Ось цю скромну садибу для своєї родини і за власним проєктом спорудив син стецького радника, адже його дружина, дочка радника комерції, мала мешкати у достойному будинку. Тесть Максимовича був у Києві людиною знаною. Він очолював Київський біржовий комітет, був почесним блюстителем Київської духовної семінарії, гласним міської думи, одним з ініціаторів створення товариства взаємного кредитування. Словом, справжнім батьком столиці. Звичайно ж, оселя дочки такого керівника мала знаходитись у самому серці Києва. Кивляні ходять, не замечают этой красоты. А иностранцы, когда приезжают и ходят по центру города и смотрят на такие здания, они в восторге от Киева, они хотят сюда приехать. Ще раз смотреть на Київ. На створення вишиканого обличчя Києва і 100 років тому витрачалися шалені гроші. Аби дозволити собі таку розкіш, сам Микола Максимович гідно відповідав своєму тестові. Архіви свідчать, що він був заслуженим професором, головою гідрологічної секції при Українській академії наук, завідувачем секції водних шляхів. Професор володів 4 мовами і упродовж багатьох років обирався командором Київського яхт-клубу, опікувався облаштуванням Київської акваторії. До того ж, родина Максимовичів торгувала зерном та хлібопродуктами. Реклама їх торгового будинку М, що багато років проступала крізь шари фарб на будинку біля житного ринку. Сьогодні у столиці вже не знайдеш хлібних лавок Максимовичів. І гаваню давно опікуються інші люди. Та цей особняк і далі служить киянам. Гуляючи вулицею Богдана Хмельницького, важко не помітити милий будиночок під номером 50, який цікавий не тільки своїм казковим виглядом, але й мешканцями. Адже свого часу тут проживав справжній піонер вітчизняного державно-будівництва – Федір Федорович Андерс. Не маючи вищої освіти, Федір Андерс створив 3 моделі дирижаблів власної системи. Першим з них був дирижабль «Київ» м'якої конструкції. Народившись у родині робітника заводу «Арсенал», хлопець не мав змоги отримати інженерну освіту. Проте наполегливість та любов до техніки допомогла надолужити прогалини в теоретичній підготовці. Тогочасна історія повітроплавання ще не знала дирижаблів, призначених для громадянських цілей. І саме завдяки Федору Федоровичу на Україні вперше організовуються комерційні рейси на дирижаблі, а мешканці Києва возилися з Майдану Незалежності на Труханів острів. Взагалі-то це доказ того, що в Києві Київ був абсолютно в авангарді технічного прогресу того часу. Наскільки я знаю, в усіх країнах Європи тоді хворіли на ці дирижаблі. І справді, цей час вважався добою дирижаблів. Було у цьому щось таємниче. Дивна рибоподібна істота не летіла, а плила в повітрі. Дирижабль «Київ», побудований Андерсом, демонструвався на прив'язі в саду купецького зібрання кілька днів. І от нарешті 9 жовтня 1911 року відбувся перший в Російській імперії публічний політ, який тривав близько 20 хвилин. Андерс виконував різноманітні фігури над подолом, описуючи кола, вісімки і ламані лінії. Потім піднявся на висоту 200 метрів і зник з поля зору на кілька годин. На тлі тогочасних повідомлень про досягнення авіації та повітроплавання конструкція та перший політ дирижабля «Київ» виглядають дуже скромно. Дивно, адже винахід Андерса поєднав у собі усі тогочасні нововведення.
Сьогодні ж завзяття Андерса викликає захват, хоча його особистість залишається для нас загадкою. Він був членом ради Київського товариства повітроплавання, але не дозволяв собі користуватися посадою для фінансування своїх проєктів. Певно, був невиправним романтиком і глибоко порядною людиною. У 1970 році на цьому будинку встановлено меморіальну дошку. І це цілком заслужено. Він – талановитий самоук з золотими руками. Андерс не мав звань і нагород, але найвищого звання гідний – патріота та киянина. Якщо б ми перенеслися назад у часі до фундуклеївської початку ХХ століття, то на місці фасадів новобудівельних комплексів ми побачили споруду, добре відому усім киянам – Київський велотрек. Сьогодні мало хто здогадується, що саме ця споруда була першою спортивною спорудою у Києві. Ініціатором спорудження циклодрому, так у свій час називали велотрек, був київський громадянин Іван Біленко. У 1912 році, звернувшись до губернського управління, він попросив дозвіл на будівництво велосипедного треку та дерев'яного павільйону. Дозвіл дали, проте тоді ніхто й не думав, яку славу Україні принесе ця споруда. Циклодром з'явився вчасно, адже велосипедний спорт починав набувати широкої популярності. І через рік після свого так званого народження велотрек охрестила перша всеросійська олімпіада. Нарешті тут відбулися серйозні змагання. За роки свого існування циклодром виховав не одне покоління спортсменів. Проте цікаво, що окрім спортивної функції, цей заклад виконував ще й абсолютно протилежну. Перед Второй мировой войной здесь был должны были построить очень большой дом физкультуры. Но так как вы видите, эти все как бы развалины, здесь ничего не построили. Вот и сейчас это место для встречи молодежи. Раньше здесь еще был летний театр. І справді, на території велотреку знаходився літній театр «Полярна зірка» з оркестром. Окрім цього, тут відбувалися демонстрації відкритого кінематографу, який тоді був останнім словом техніки. Сьогодні сюди можна потрапити з боку вулиці Олеся Гончара. Час від часу тут проводилися реконструкції. Тоді велика увага приділялася тому, щоб покращити огляд глядацьких трибун, аби кожен міг насолодитися віртуозними трюками велосипедистів. Цікаво й те, що кожен бажаючий мав гарну можливість відчути себе професійним веломайстром. Адже при комплексі був організований прокат спортивних велосипедів та авто, а інструктори навчали незвичайних трюків. Незважаючи на численні перебудови, унікальна геометрична форма треку не змінилася, а трибуна розширювалася і могла приймати близько тисячі глядачів. От за свою унікальність споруду велотреку 1998 року оголосили пам'яткою архітектури та історії. Серед щільної забудови фундуклеївського кварталу вирізняється двоповерховий особняк казкового вигляду. Цей будиночок став подарунком відомого стацького архітектора Артинова своїй коханій дружині. І справді, маєток на Фундуклеївській 60 був записаний на дружину інженера Євгенію Олександрівну Артинову. Саме для неї митець і створив проект будинку у псевдоросійському стилі. Особливої химерності фасадам надають цегляні оздоби, що рясно вкривають все тло стін. А характер цегли і асиметричність композиції свідчить про час зведення особняка, кінець 19 століття. Не відзначити оригінальності будинку просто неможливо. Цей домик мені чим-то нагадує якісь старе здання Чехословацької республіки. Не знаю, придає, мені здається, нашому городу якесь таке... какую-то такую изюминку такого старого города, какого-то спокойствия. Вот хочется, не знаю, вот пройтись рядом с любимым человеком, зайти выпить чашечку кофе. На жаль, доля казкової споруди була не такою романтичною. Певно, через матеріальну скруту вже з 1910 року особняк перейшов у власність відомого лікаря, терапевта, професора Василя Образцова. Та через 10 років лікар, мешкаючи у неопалюваній квартирі, захворів на запалення легенів і помер в Георгіївській лікарні. Та на цьому трагічні події будинку не завершуються. Після переїзду столиці з Харкова до Києва у будинку оселилася родина голови раднаркому Панаса Любченка. Його доля склалася за суто більшовицькою схемою. Взагалі, Любченка вважали реалізатором централістичної політики Москви, адже він відігравав керівну роль у колективізації і примусовому стяганні хліба з українського села, що спричинило голод 33-го року. Передбачаючи ув'язнення, Любченко разом зі своєю дружиною вчинили самогубство. Після того будинок, як і заведено, займали різноманітні партійні установи. Ось ми підійшли до третього театру вулиці Фундуклеївської. Поруч з театром Огюста Бригоньє, сучасного Лесі Українки, та театру опери та балету, свого часу у Києві з'явився ще один театр під назвою «Анатомічний».
Побудований 1853 року по проєкту Олександра Береці, анатомічний театр виконував медично-наукову функцію. Саме поняття анатомічного театру до нас прийшло ще з середньовіччя. Тоді розтинання робили рідко, а коли робили, то проводили їх у приміщеннях амфітеатру і за вхід брали плату. Та на час відкриття цієї будівлі тут розмістився не розважальний заклад, а справжній храм науки. Він був окремою навчальною інституцією Університету Святого Володимира, де вивчали і викладали дисципліни медичного факультету. Створити такий заклад у тогочасному Києві було непросто, та засновник Олександр Вальтер, завідуючий кафедрою анатомії університету, знайшов цікавий вихід ситуації. Он проделал нехитрый трюк для того, чтобы выбить деньги на эту постройку для нового театра. Он оставил трупы в аудиториях сегодняшнего знаменитого Красного корпуса. Соответственно, ректорат был впечатлен, и деньги были выделены. Ось такий кмітливий вчинок закінчив довгу 9-річну тяганину, і неподалік від Червоного корпусу університету розпочалося спорудження головної будівлі театру. Нагляд за будівництвом доручили тому самому Олександру Вальтеру. Він відвідав Москву, Санкт-Петербург, Гельсінгфорс, Дерб, аби заклад відповідав стандартам європейських анатомічних театрів. Не довелося довго чекати, як заклад став найвідомішим не лише в Російській імперії, а й в Європі. У стінах свого театру засновник Вальтер започаткував перше науково-медичне видання у Києві – щотижневик «Сучасна медицина». Саме тут зробили відкриття гігантських клітин колосальних пірамід в корі головного мозку та непрямого поділу клітин тварин, які прославили вітчизняну медичну науку на весь світ. А саму будівлю увіковічив в історії добре відомий нам письменник Михайло Булгаков. Будучи студентом, як звісно, Київського університету, медицинського його факультету, він проходив частину навчання, а, собственно, изучал анатомію. В стенах нашего здания здесь же проводились вскрытия, обучались студенты, размещались многочисленные коллекции. На згадку про свои студентские роки Булгаков навіть залишив опис Людника-трупарника, що був у підвалі будівлі, у своєму романі «Біла гвардія». Сьогодні ж головна будівля анатомічного театру, виконана у стилі російського класицизму, велика історична та мистецька цінність. Тут можна прослідкувати за розвитком нашої медицини з доскіфських часів до початку 21-го століття, адже у стінах колишнього палацу науки тепер знаходиться музей медицини, що старанно зберігає усі здобутки столичних науковців. Від будинку, що був мекою для столичних медиків, ми підійшли до будинку, що був рідним для українських письменників та поетів. Історичним доказом цього є 27 меморіальних табличок, які прикрашають фасад будівлі. Меморіальні знаки, що нагадують про відомих жителів, дуже часто зустрічаються на домах столиці. Але цей рекордсмен у свій час зібрав під своїм дахом цілу когорту майстрів пера і слова. Знаменита Сталінка була побудована на вулиці Богдана Хмельницького ще у середині 30-х років. Це дітище архітекторів Василя Кричевського і Петра Костирко. Ролітом будинок назвали на честь групи, яка ініціювала будівництво – кооперативу працівників літератури. Протягом багатьох десятиліть будинок був притулком прозаїків, драматургів, перекладачів і літературознавців. Тут мешкало багато, якщо не сказати практично всі, українські літературні класики радянської епохи – Павло Тичина, Микола Бажан, Олег Корнійчук, Олександр Малишко, Максим Рильський. Мали в роліті квартири і відомі музиканти, композитори та художники. Всього близько 130 знаменитих особистостей. До речі, не менш знаменитими були гості будинку, які навідувалися сюди до своїх друзів – Чкалов, Чуковський, Агнія Барто, Михалков, Гайдар, Тихонов і багато-багато інших. З нащадків відомих жителів дома тут досі живе онука Олеся Гончара, а ще тепер тут розмістилися благодійні асоціації. В цьому домі знаходиться Міжнародний комітет Красного Креста. Этот офіс ми орендуємо з 1997 или 8 года. И выбор пал именно на это место, потому что здание находится в дипломатическом районе нашего города. Окрім цього, сьогодні у будинку живуть наші зірки. Ну що ж, часи змінилися, і як і поняття еліти. Але роліт залишиться гордістю столиці, незважаючи ні на що. Ось ми з вами і познайомилися з вулицею Фондуклеївською. Тепер ви знаєте, що саме тут відкрилася перша у Російській імперії жіноча Фондуклеївська гімназія. Саме тут французи відкривали цирки, готелі та театри, а меценати відкривали колегії. А от дорога від оперного до анатомічного театру була рідною для відомого Михайла Булгакова. Ось такі історії відкрила нам сучасна вулиця Богдана Хмельницького. Залишайтеся з нами, зустрінемося за тиждень. Щиро ваша, гід Оленка Маринцова. Живіть з вогником!